8.30 на годиннику. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Валентина Гурова. Доброго ранку і далі про таке. Стрілянина серед ночі і відкриття нової меморіальної дошки учаснику антитерористичної операції. У понеділок вночі у дворі багатоповерхівки на проспекті Миру пролунали постріли. Коли поліція прибула туди, на місці події залишався 30-річний травмований і 35-річний учасник конфлікту, якого при собі був травматичний пістолет «Форд» з порожнім магазином. Його затримали, а потерпілий з численними пораненнями був госпіталізований. Очевидці назвали поліцейським марку автомобіля, на якому зникли інші учасники конфлікту. Патрульні наздогнали цей «Жигуль» в районі зоопарку. У салоні знаходився тільки водій. У машині виявились два пістолети і помпова рушниця, а також арматура. Водія доставили у відділення поліції. Вся зброя і вилучені з місця події більше 20 гільз направлені на експертизу. За словами свідків, у конфлікті зі стріляниною брали участь близько 5 чоловік. Поліція розшукує інших учасників стрілянини. Розпочато розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство. Винним загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Всі обставини злочину і причини стрілянини встановлюються, повідомили у відділі комунікацій поліції Миколаївської області. Вчора на вулиці Потьомкінській, 17 у Миколаєві відкрили меморіальну дошку учаснику антитерористичної операції. Це мати Олега, Галина Бондаренко. Жінка пригадує, як син повідомив, що піде захищати країну. Прийшов воєнкомат, взяв повістку, мамка, я піду. Я кажу, синок, ти що? Мама, хто як не я? Настоящий герой. Я вважаю свого сина. У Олега Бондаренка залишилась маленька донька Марія. А в нас внучка Марія в другому класі зараз. Пам'ятає, як папа її носив на руках, на плечах. Да, дуже її любив, дуже. Олег Бондаренко загинув у 2016 році від снайперської кулі під час патрулювання у Станиці Луганській. На відкриття дошки прийшли друзі та побратими Олега. Михайло Федотов пригадує, яким був його товариш. Я був прикомендований до їхньої бригади, і в моїй бригаді нікого не було наших миколаївських хлопців. Там я познайомився з Олегом, ми дуже з ним спілкувалися, ну, він дуже багато ходив у розвідку. Тобто, якби був хлопець гарний, добрий, тобто, відзивчивий. Нічого поганого взагалі не можна сказати про цю добру людину. Про своє знайомство з Олегом Бондаренком розповідає заступник військового комісара Центрального районного військового комісаріату Олексій Вигор. З Олегом Бондаренком ми познайомилися в 2014 році. Він хотів бути призваним добровольцем до 79-ї бригади в батальйон «Фенікс». Але за станом здоров'я він туди не пройшов, тому був призваний вже під час 4-ї хвилі часової мобілізації. Той момент, коли ми з ним познайомилися, він склав враження патріотично налаштованого, справного, готового до будь-яких труднощів чоловіка. Максим Синьков воював разом з Олегом Бондаренком у зоні проведення антитерористичної операції. Збори разом проходили, воювали разом. З самого початку, як тільки зустрілися ще на широкому лані, то завжди старалися бути разом та притримувалися одне одного. І так до самого кінця. Рідні та друзі Олега Бондаренка хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовця. Після поклали квіти до його меморіальної дошки. Меморіальну дошку військовослужбовцю 92-ї окремої механізованої бригади встановили на будинку, де він проживав з родиною. Ще 7 дошок миколаївцям, які загинули під час антитерористичної операції, встановлять цього тижня – 11 та 12 жовтня. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий випуск новин на телеканалі «Миколаїв». Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.